Славною сторінкою історії України є діяльність Української повстанської армії. Створена 14 жовтня 1942 року, ця армія під командуванням генерала Хорунжого Тараса Чупринки нещадно громила і нищила банди НКВД-стів і московської комуни. Ми низько схиляємо голови перед мужністю і геройством вірних синів і дочок, які віддали своє молоде життя, пролили свою кров за вільну і незалежну Україну. Згинули в тюрмах і концтаборах, пали на полі бою. Ми зродилися з крові народу, колисала нас різна тюрма, гартували бої за свободу і ненавість до ганьби ярма. Я дух от вічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Перше, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Друге, не дозволиш нікому сплямити ні чести, ні слави твоєї нації. Третє, пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Четверте, будь гордий з того, що ти є спадкоємцем в боротьбі за славу Володимирового Тризова. П'яте, помсти смерть великих лицарів. Шосте, про справу не говори з ким можна, тільки з ким треба. Сьоме, не забагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагає добро справи. Восьме, ненавистю безоглядною боротьбою принайматимеш ворогів твоєї нації. Дев'яте, ані просьба, ані грозьба, ані тортура, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайни. Десяте, намагатимешся до поширення багатства, простору і сили української держави. У мені защепили дух патріотизму. Я ще маленькою була, мені було 10 років, як я вже була кур'єром. Я навіть не знала, не розуміла цього. Я ж носила штафети на Майдан до священника, священникового сина. Я його не знала, як фамілія, я й досі не знаю, як його фамілія. Таких, як я, було багато. Так ми починали боротися, будувати Україну, щоб легше було жити, щоб ми мали вільну Україну, щоб ми не мучилися під рабством, щоб ми не були рабами, щоб ми могли вільно дихати в своїй вільній Україні, в своїй рідній хаті. Але я не нарікаю на свою долю. Ми були духом, ми любили свою Україну. Над нами знущалися поляки, нас у школі ображали, ми не мали нічого права сказати, але ми все то переборювали і пішли, зато ми пішли визволяти свою Україну від гніту, від поляків, від усіх, від москалів, бо ми вже той не могли вже цього всього перенести. Закінчила, пішла в сусіднє село до Боднарова і там закінчила семирічку. Потім вже не було коли вчитися, бо треба було боронити Україну, бо нападали німці, били, палили, москалі собі йшли, палили. Ми не могли на то все дивитися. Потім пізніше я вже пішла у Франківськ і там поступила у сільськогосподарський технікум, але і цього нам теж не вистачало, бо ми як ми йшли до школи, ці німці, на Іванову, німці театру Івана Франка,
підкидали, якраз тут йшла вистава «Суєта». Я добре пам'ятаю, як ми йшли до школи, а ми тому попідкидали, попід крісла хлопцям зброю. І потім тих хлопців всіх розстріляли задурно. І ми вже так не могли ні вчитися, нічого, вже пішли визволяти Україну. І там, коли 10 березня 46-му році я прийшла з церкви, замерзла, вилізла на піч погрітися трошки, а тут НКВД-сти обскочили хату, і мене, таку малу дитину, ще 17 років не було, мене забрали. Забрали мене, тримали нас цілу ніч у нас там в стодолі, на долині, в нашому селі. Там нас сторожували, били нас, знущалися над нами, а ми все то витримали. Рано вже завезли нас у район, і нас вже там брали на допити, дуже нас мучили, катували. І так пізніше вже вивезли у Сибір, у Станіслав, у Івано-Франківськ, тоді був ще Станіслав. І там нас тримали дітей малолітніх, били, знущалися. НКВД-сти страшні, люди добрі. Навчити своїх дітей, щоб вони пам'ятали про Україну, щоб вони любили, як нас били, мучили, щоб вони не допустили до того, бо ми їм вибороли цю волю. Нас, як нас на допити брали, як над нами знущалися. Пальці в дверях, пальці прибирали, за нігті голки пхали. Але я все це витримала. Я дякую Богові, що я нікого не продала, що я могла витримати, що я можу тепер сміло дивитися в очі своїм людям, своїм українцям. Люди добрі, пам'ятайте, учіть своїх дітей, щоб вони любили Україну так, як я люблю. І буде добро, буде любов, згода і мир. І так нас мучили, страшно мучили. По 2-3 рази на тиждень брали на допити і все били. Ну, я це все витримала, я все нічого не знала. І так Бог мені допомагав. Це моя мати мене вимолила, вона лишилася старенька, сама вдома, бо всі було в мене, були б і сестри, і брати були, і не того не дожили. Бо що мучило нас, все село боролося за Україну. Коли мене брали на допити, я нічого ще не признавала. Вони такий НКВД-ист проклятий, щоб йому Бог не простив ніколи. Сказав дежурному, що мене відвів. Він мене завів в таку камеру маленьку, я не знала. Він там наляв води по коліна, вище колін води, і я так в тій холодній воді стояла, а цілу ніч простояла там, могла, але Бог мені допоміг. Я там все перетерпіла. Рано мене закликали на допити і каже мені НКВД, а тепер що, вже признаєшся все? А я тоді сказала, що признаюся. Вже не було більше сили терпіти. І сказала, я взяла з дому одну хлібину і банку молока, і понесла партизанам у ліс їсти. Думаю, що вже засудили, що вже не можу терпіти більше. Він мене записав, вже втішився, і тоді відвів у камеру. Бо вже має за що мене судити, бо він не було за що до чого вчепитися. І я так в тій камері пролежала, вже щось 3 дні не брали на допити. Пізніше визвали мене на допити і сказав, я надійшла в ту камеру на допити, де сидить такий старий НКВД-ст сивий. Я собі подумала, о, може він цей вже не буде мене бити, вже в мене, мабуть, теж діти є. А він тоді якраз вже
закликав мене відпечатувати пальці і каже мені: «Ти, бандерівко, нічого не призналася». І зачав мене дуже бити по голові. Я не знаю, що в руки мав кіші, чи то чиях, чи що, бо кров мене обіляла, він по голові мене тим зачав бити, а я сховалася під стіл від його. Він то звідти, то з тої сторони, то з тої сторони, не годен був мене дістати. Якось за волосся мене дістав, витягнув і запхав мою голову собі між ноги і зверху нагайкою так бив, що я не годна була вже видержати. А я його з тої сили, я хоч була така мала, але я була сильна, я його з тої сили підняла аж на бушка, а він чуть не упав. І тоді з тої лютості взяв мене, вже не крикав, ні дежурно, нічого, взяв мене і повів сам у камеру, але не вів у камеру, але на коридорі якась так була такі дверчата. І він відкрив ті дверчата і хотів мене туди кинути в пивницю, там така темно було, а я зловилася за ті дверчата і ніяк він мене не міг відірвати. Я почала дуже кричати, коли з другої сторони надійшли якісь два воєнні, стали, подивилися, коли він побачив тих воєнних і взяв мене, відірвав від тих дверців, але вже не кидав у пивницю, але туди до другої сторони я аж відбилася, від стіни упала. Він закрив ті дверці, підняв мене і завів тоді у камеру. Як тоді нас вже збирали на суд. І було нас з нашого села 10 чоловік. Судили нас воєнним трибуналом по статті 54.1а 11. І засудили нас по 15 років. 10 тюрми тяжкого режиму і 5 тюрми висилки. І тоді нас зібрали нас і повезли на пересильний пункт у Львів. Там нас 3 дні подержали, там страхіття, народу повно. І хто в уші, не може сказати, оділи нас у якісь полатані куфайки, сплели нам на ноги солом'яки, якісь так, що не можна, бо ми були голі босі, а нам треба ж, вивозили нас собі. Як нас забрали вже в тюрму, то все то нас позабирали. І так нас там оділи, і за нас, за всіх, за товарні вагони, нас всіх там позапирали. І так везли нас цілий місяць на Сибір. Везли нас у Красноярський край, Суянський район, Вагинської поштове відділення. І нас мучили, як ми голодні були, нам їсти не давали. Раз у сутку давали їсти. Зрані приходили ті гайдаї, конвої, і нас перераховували, зганяли один кут і в другий кут, і кожен один такий у нас був такий один гайдей, що кожну одну людину бив палицею і считався один-два. І так що дуже знущалися над нами, а голодні ми були, страшне голодні, бо нічого нам не давали, ні їсти, ні води. Раз у сутки робили перевал, у день десь заїдуть в якесь місто, і там нас годували, а годували якимось, так що не можна сказати, бо там якісь варили якусь, ну як не знаю, як сказати, то нема страви такої, нема. Там і чвіки були, і все, що хочеш. То ще кому попало якесь ріденьке, то ще напивши того хоч, бо вмирає з голоду. А кому попала грудка всередині, якийсь гриз, там що хочеш. І так нас мучили. Довезли нас, цілий місяць нас довезли нас до Красноярського краю, у місто Канськ. Там нас вигрузили 300 чоловік. Це були малолітні, ми і старі жіночки, старі жінки. І нас там вигрузили
в Тімкаску, і ми 300 кілометрів йшли пішки. Рубаним, така дорога була, прорубаний ліс, поскладені дерев, кругляки, так що не можна було йти. Але ми так мучились і босі, внучка, ноги внучка, ноги кривавили, кров поза нас текла ногами. І так ми йшли, так нам давали одну сольотку і кусок хліба на день. І так ми так йшли 2 неділі тою дорогою, ми так мучилися, десь заведуть нас у якесь село, там якесь повалена, чи то церква, чи якийсь клуб, чи що. І вони там нас, ми так то цілу ніч тільки стогін, бо рано встати не може. І так встаємо рано і йдемо далі. Так мучилися, ми пройшли 2 неділі, дійшли до лагеря. Мамо, а тоді, що вас вели, то ми їхали на тих, на чому, на лісовозах? Ні, то ті, що вели нас, вони в кожухах, в валянках, з псами, їх міняли. Ми так йшли, так і дійшли до лагера Мамза. І там у нас той карантин відбуватий. І так нас ми, а там тим лагеру казали, що там були воєнні німці, 300 чоловік. Воєнноплінні німецькі. Так. І ми там 2 неділі відбували карантин. То тільки той дошками обшарьований вітер дує, волосся примерзає до тих дощок. На середині поставили нам таку велику буржуйку. І ми так йшли собі, дрова заготовляли, і так ми ту буржуйку палили. То ми спереду гріємося, а ззаду відмерзаємо, змерзли. Так ми там промучилися 2 неділі, карантин був довгий. Пізніше вже нас порозвозили вже в старі лагеря, то вже там було трохи краще. Привезли нас, половину нас привезли лагер Самсоновка, а другу половину Маринклин поділили нас. То вже там були, ми як вже ми приїхали, то де попала? На Самсоновку. Ти попала на Самсоновку. Ми там вже там нам було краще, бо ми вже там зустріли таких стариків, старих жіночок і чоловіків, що вже вони мали по 80 років, і вони там відбували. І за віру Христову, і за там навіть троцкісти були, там такий був старий Антонов, що він з Леніном говорив, була стара Мухаєва, така що то подружка Капланової, що вони Серки Каплан. Що вони стріляли Леніна, то Капланову її в тюрму, щоб вона не мала світа Божого бачити, все їй давали, а Мухаєву, то вона могла бути з нами. Їй судили 25 років, вона вже досиджувала там. І трошки вже там було краще, але все одно ми були голодні, ми дуже хотіли їсти. Лісоповал, зима, морози, такі діти малі, і ми так мучилися, а не годні були ніколи наїстися. Все, тої баланди нам дадуть черпак, 200 грам хліба, і так живе цілий день. Але ми попали трошки, бо в нас був такий начальник лагера Круглов. Він був дуже добрий нам, Він нам... Він був просто добра людина. Добра людина, але зато його зняли з партії і вигнали за те, що він до нас файно ставився. І ми там промучилися і пробули 4.5 років, майже 5. Потім, коли прийшов приказ, бо ми разом з битовиками були, там нас битовики і били, і вбивали, і все, бо то був такий лагер битовий. Так що ми там мучилися страшно. Потім, як прийшов приказ, щоб політичних в'язнів відділити, як нас вже відвезли у Казахстан, то нам вже було там, хоч там був режим
строгіші, але нас там закривали на ніч, і так ми там вже там самі були політичні в'язні, вже було нам там краще жити. І так ми там дуже мучилися, робили. Ми будували місто Балхаш. Там такий завод був анодний, називати, такий другий у мірі, там не знаю, що виробляли, там за стіною робили, ніхто не знав, що там виробляється. І ми так там мучились, там страшні фаланги, скорпіони, сонце пече, нема чим дихати, а ми копаємо траншеї на доми вручну. Дуже мучилися. І так звідти так нас і вже освободили після смерті Сталіна, нас визволили. Що нам Бог допомагав? Ми молилися до Бога, Бога просили, і нам Бог допомагав. Ми правили службу Божу. Ніхто нам не надзирателі ходили, нічого не могли, нічого знайти, але все одно. Ми то все перебирали, бо у нас сильний дух, бо ми вірили в Україну, бо ми її любимо. І нам Бог допомагав, що то перетерпіти. Нам було тяжко, ми були голодні, але ми співали, ми раділи, ми співали, і ми знали, що Україна буде воскресна, і ми вернемося, бо ніхто ще не тільки в тюрмі не сидів. Але прийшлося так, що ми мусили сидіти. Ми бідили, мучилися, але все одно ми перебороли. Ми перебороли, бо ми сильні духом. Так прошу вас, діточки, всі, любіть Україну, не забувайте про неї. Любіть так, як ми любили, бо ми її виборювали муками. Муками нас били, мучили, катували, палили села. А ми все одно, ми не здавалися, ми перемагали це все. Ми сильні духом, ми молилися, ми пісні складали, вірші складали. Так що нам Бог допомагав, і ми це все перебули, так само ми це перебудемо, як це прокляті комуністи, як вони нам не давали, як вони голодомори робили, і все, ми все перебороли, і ми то переборемо, і ми далі будемо, і буде наша Україна щаслива і весела, і ми будемо жити в ній гарно, дуже гарно і багато. Тільки не треба падати духом, треба з'єднатися. Коли ми всі з'єднаємось, буде єдність, буде сила і воля, і ми будемо щасливі, радо жити, весело будуть наші діти і внуки. Я вже за собою нічого не, мені нічого вже не треба, бо я вже промучилась, я інвалід, негодна, прийшла з тюрми, я в тюрмі робила, бо хоч не, а тепер я негодна своїй державі нічого помогти. Але я дякую Богу, я маю гарні діти, маю три сини, маю доню, мудрі. Якби вони мене не підтримували, я би вже давно. Може, і померла, але вони коло мене дуже ходять, стараються. Я їх дуже люблю, я маю внуки, я все зробила, все хочу зробити тільки, щоб вся Україна була наша щаслива. Не роз'єднуйтеся, з'єднайтеся, любіть Україну так, як ми любили. Бо за неї можна і вмерти, бо вона наша мати. Любіть Україну, за Україну не жаліє помирати. Діти мої, всі діточки, на вас вся надія. Ми надіємося, що ви не допустите до того, щоб Україну ми втратили. Любіть її, боріться за неї. І буде все добре. З'єднаємося всі. Єдність, любов гуртує, а єдність руйнує. Борімося і поборемо, як сказав Шевченко. Діти мої, всі діточки, любіть Україну, живи, живи Україно, воскресне з попелу і руїн. Тебе відбудувати єдину повинні всі ми як один. Україну, рідна мати, не забувай своїх синів. Їх було мільйони, люди добрі, пам'ятайте про них. Без їхніх жертв тобі конати, ще досі в тяжкому ярмі. Вони життя не пожаліли, ти ж вічно пам'ять уплати.
насип високі могили, постав березові хрести. Скільки тут мудрих і гідних, скільки тут друзів моїх. Прошу вас, люди добрі, не забувайте їх, не забувайте ніколи, бо це Україна, ми маємо любити і за неї життя віддати, щоб наші діточки, наші внуки, потім нам, нас не проклинали, щоб не знали, що, на, що ми, батьки, боролися. Як ми згадаємо про батьків, як воювали за рідний нарід, свій кров проливали, так і ми мусимо лишити своїм нащадкам ці слова. Вже минуло багато років, 52 роки, а я про минуле ніколи не забуваю, все його пам'ятаю, я негодна, цього ніколи не забуду. Співали не пісні. Люба матусю, я все до тебе, думками лину, як ніч, так день, тебе я бачу в своїй уяві, і голос чую твоїх пісень, тебе я бачу в своїй уяві, і голос чую твоїх пісень. Ти колисала мене малою і пригортала все до грудей. Не одну нічку ти не діспала, я сон заняла з твоїх очей. Не одну нічку ти не діспала, я сон заняла з твоїх очей. А ти співала це все для мене, як я в колисці була колись, яка ти мене була щаслива. Ох, час веселий хоч раз приснись, яка ти мене була щаслива. Ох, час веселий хоч раз приснись. Не раз гадаю ті дні дівочі, як косу мені чесала ти. Тепер у тюрмі щодня і вночі цю косу мичуть мені кати. Тепер у тюрмі щодня і вночі цю косу мичуть мені кати. Біленьке тіло синіє пухне, щодня і вночі нагайка рве. Пропало мене, немає надії, бо твоя доня вже тут помре. Пропало мене, немає надії, бо твоя доня вже тут помре. І не побачиш мене у віночку, дружби до шлюбу не поведуть. Кати червоні тобі не скажуть, могили мої ти не знайдеш. Кати червоні тобі не скажуть, могили мої ти не знайдеш. Люба матусю, будь горда з цього, що я вмираю за нарід свій. Я не призналась тут про нікого, хоч вимагав це червоний змій. Я не призналась тут про нікого, хоч вимагав це червоний змій. За цю всю кривду і за неправду.
сльоза на грудь паде, напевно не не, що Україна за це все вдячна тобі буде. Напевно не не, що Україна за це все вдячна тобі буде. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, і синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий народ свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий народ свій. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнет і гнів на ворогів, плекав нас біль по втраті.
тихо грішник, молись за нами, кличемо бідні, стоном сльозами, потихо грішник, молись за нами. О, Мати Божа, о райські квіти, тебе ми просим, кранічки діти, не дай в неволі нам погибати, країну нашу верни нам, мати. Не дай в неволі нам погибати, країну нашу верни нам, мати. О, Мати Божа, Діво Маріє, твою честь сонце світить і гріє, на твою славу зацвіли квіти, твою честь пісні співають діти. Мати Божа, о, Мати Божа, неба княгине, хай наша пісня до тебе злине. В тій пісні просьба покірна, щира, дай нам діждатись щастя і мира. В тій пісні просьба покірна, щира, воїн української повстанської армії, взявши в руки зброю, дай нам урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. За нашу свободу, боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Наша пісня, коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь! Yeah.
Господи, вислухай молитву нашу. Зверни зір свій на нашу батьківщину. Край наш потопає у війні. Довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині. Вони гвалтують наших жінок і убивають наших дітей, або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стоять ті, хто ще вчора був твоїм побратимом. Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоб офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Як уже ти, Господи, єси, великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шлях, який ви пройшли, це шлях мучеників і героїв. Багато вояків полягло в боях. Смутком та болем огорнуті наші серця. Ми не мали чинів, нагород, відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевда. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну. І одну привілею – гинути за неї. Я бачу, як ви змучились, як ви змарніли, як ви виснажились від цієї боротьби, від цієї війни з лютим і підступним ворогом, з яким ми залишились віч-навіч. Нам ніхто ніколи не допомагав. Ніхто ніколи не прислав навіть і ржавого набою. І ви маєте повне право запитати, заради чого ці жертви? Чи не були вони марні? Бог створив людину, щоб вона була вільною і жила на вільній землі. Щоб дітей народжувала, які б теж були свобідними і щасливими. Нащадки вибачать нам наші помилки і прогрішіння. Адже мета наша була праведна і чиста, мов карпатські джерела. Бо дбали ми не про себе, а про майбутнє. Може, комусь здається, що доля сьогодні відвернулась від нас. І виходу нема. Кожна людина має свій вибір. І ми свій зробили. І підемо з ним до кінця. Буде важко, але ми повернемось. Вірю в остаточну нашу перемогу. Бо коли мільйони людей цього так палко бажають, це станеться. Бог допоможе нам. Генерал де Голь прямо заявив, якби я мав таку армію, яку має ОУН, німецький чобіт не топтав би французької землі.